Добрий день. Ще хочу вам розказати про дуже цікаву культуру. Сьогодні я зустріла нашого прекрасного вчителя географії та біології Коробенка Миколу Григоровича. І він мені розповів про таку культуру, яку ми часто висаджуємо як квіти. Ось вона у мене така прекрасна, такий гарний рядочок. І я хочу вам сказати, виявляється, це не зовсім квіти, це цибуля. Вона називається цибуля Суворова. Чому Суворова? Тому що під час війни, коли Суворов зі своїми військами переходив через Альпи, а це такий, вона ця цибулька росте в горах, то солдати, у яких саме була епідемія цинги, врятувалися за допомогою ось цієї культури. Дуже часто ми вирощуємо її як квіти. Ось у мене воно як квіти. Потім виростає такі красиві фіолетові рубляшки такі, так? Балабони. А її можна їсти як салат, як звичайну цибулю. Вона нагадує за запахом і смаком цибулю, змішану з часником. Не зовсім черемша, і не зовсім цибуля, не зовсім часник. Ось щось таке середнє, але має дуже-дуже багато. Це кладість таких вітамінів, які, ну, тобто я навіть не знаю, здравствуйте, де ще можна стільки вітамінів знайти, як у цій цибулі Суворова. Тепер ви будете теж про неї знати. Всього найкращого, будьте здорові, запасайтесь вітамінами, їжте і смакуйте салат ось такої смачної цибульки. Пока-пока.